прогулянка мала б називатися історичними місцями Києва. Але раптом щось пішло не так. Столиця України, екскурсія мальовничою столицею перетворилася на справжній екстрим. Так, дорогі друзі, зараз я вам покажу, які у нас дороги в Києві. Із ями на яму. На такі місця Київ багатий. Чи не головна дорожня візитівка – ось ця. А ось іще одне раллі по-українськи. Відео з автомобільного реєстратора. Звичайна траса. Дорога не завантажена. Попереду спокійно рухаються «Жигулі». Аж раптом яма. Водій втрачає керування та вилітає з дороги. А це вже інша магістраль. Але ситуація майже ідентична. Знову яма. Водій намагається не втратити керування, але не вдається. На швидкості легковик врізається в зустрічну фуру. І таких випадків безліч. Долаючи закони фізики, ми розплачуємося своїм майном. Здоров'ям, а інколи й життям. До відомого побажання водіям ні цвяха, ні жезла варто вже додавати жодної ями. Хоча їх все ж таки інколи латають. Приміром, ось так, у калюжах. Дорожники кажуть, усе для людей. Забиваємо ями, щоб такі, як ви, не падали на своїх іномарках. Іноді роблять нові дороги. Зверніть увагу. Лише не рвемо, потім тобі зроблять винуваті, нафіг тобі по нас. А це Миколаїв. Траса Н-11. Люди перекрили дорогу фурами. Вопрос стоїть в откатах. На жаль, поки так. По-другому ніяк. Доведені до відчаю, водії вийшли на акцію протесту. Вимагають лише одного. Чиновники мають припинити красти. Треба державі дати взятку, щоб держава зробила державну дорогу. Ну це ж абсурд. Але нічого абсурдного в цьому немає. Це у Європі мільйони на дорозі не валяються. А у нас якраз їх там і знаходять. Нечесні на руку ділки. Куди не кинь, схеми та відкати. Вони звикли по накатаному працювати по тим схемам, які у нас у них сьогодні є. Подекуди замість капітального ремонту дорожникам вигідніше із року в рік латати одну і ту ж саму яму. Це було б більше по-хазяйськи, але тут питання, знову ж, фінансування. На ямочном ремонте украсть гораздо легче, чем на каком-то там тонкослойном покрытии. Наш інсайдер сьогодні – людина, яка хотіла змінити систему, але не витримала роботи в «Укравтодорі». Андрій Мартинс пропрацював радником голови цієї організації не більше року, але за цей час встиг дізнатися усі корупційні схеми та оборудки, які не дають нам з вами їздити нормальними автошляхами. І сьогодні він уперше розкаже про ціни за посади, корупцію, а головне те, як чиновники закопують мільярди у ями на дорогах. Про такі дороги жартували 50 відтінків сірого. Але насправді їх далеко за 50. Сотні сірих плям на асфальті. Для водіїв проблема. Для дорожників момент скористатися випадком. Андрій Мартинс, колишній радник начальника «Укравтодору», працював там протягом 15-го року. Звільнився після того, як побачив справжнє обличчя системи. Не зміг спокійно на це дивитися. Свіжий ремонт, але при цьому зовсім рядышком ми бачимо, що десь в минулому році ремонтували, теж робили латочки. Йому, як нікому, відомо, скільки грошей дорожники насправді закатують в асфальт. Привести 1 кілометр дороги в стані проїжджаємо за счет ямочного ремонту. Около 750 тисяч гривень необхідно. Це при тому, що капітально відремонтувати дорогу можна вкластися і у 2 мільйона гривень. Так це ж надовго. Як би тут не латали ями, через півгода ці ями будуть залатані, знову будуть перетворюватися в очевидні ями. За останні 10 років ямочність збільшилась в 10 разів. Цього року українські дороги встановили черговий антирекорд. Ми знаходимося на 134-му місці в світі з 138 країн по стані дорог. Ну, стидно просто називати наших сусідів по цьому списку. Херсонська траса – яскравий приклад колообігу ям у природі. Їдемо на інспекцію разом із місцевим депутатом Василем Зеленчуком.
Я вчера остановился, когда я говорю, почему вы фрезу не вирізаєте? Та у нас нету нічого. У нас от лопата, якийсь там вібратор, лом. Дорогою власники літнього позашляховика скаржаться. Навіть йому не переливки. Що вже говорити про водіїв дешевших автівок? Це попытка опять очковтирательства. Вроде йде какой-то ремонт дорог, но на самом деле это. Это не ремонт, но деньги будут списаны. Я называю это хищение бюджетных средств через схему. Ми на місці, де нещодавно латали трасу. Василь наочно демонструє якість цих робіт. Вони от це ліплять зверху так. Чуть-чуть подолбили, налепили, но оно же все отвалится. Не шкодуючи взуття, пан Василь добуває начебто відремонтовану дорогу. Через несколько дней этого ничего не будет. Потому что, ну, оно, вы же видите, вот, ну, уже списано на все. Я туфлями отбиваю. Їдемо до облавтодору почути їхню версію. Куди ж зникають дороги? Керівника Валерія Грачова зустрічаємо на одному з об'єктів. Скажіть, а от по поводу ямочного ремонту? Йому не асфальт класти, а книжки писати. Попаде в яму, не дай Бог. Перевернеться жертви, матеріальний ущерб і все остальное. Тому ми нашу боротьбу, я б сказав, це якби коніця Будьонова проти тигра. Але перемога за тиграми, тобто за ямами. Как бы дается гарантийный термин РИК на МКО ремонт. Но, как правило, они стоят и год, и два, и три, и четыре. И дарма, что ключевая фраза «как бы». Как бы дается гарантийный термин. Видите вот? Ну. А щодо коррупции, каже, все брехня. Ой, это опять же, знаете, ямочный ремонт – это самый неблагодарный вид работ. Я вам скажу, как, как руководитель. Про коррупционную составляющую. Ну от откуда, як? Я не знаю. Схема проста. Середину ями засипають сміттям, а потім закатують тонким шаром асфальту. Золоте правило комунальника – що зекономив, те заробив. І ніхто за це не несе ніякої відповідальності. Тільки списують гроші, отримують бабло, все це бабло тече. А поки херсонська кавалерія продовжує боротися з тиграми на дорогах, київські активісти почали власну війну зі столичними чиновниками. Вони вдягають яскраво-жовті жилети, в руках трафарети та балончики з фарбою. Ці хлопці борються з ямами у досить незвичайний спосіб. Вони змушують держслужбовців звернути увагу на проблему. В даному випадку мера Києва Віталія Кличка. Ми зробили около вже 600 трафаретів, роздали множество людям. Ищем ями легко, просто виходимо на вулицю і бачимо їх. Активісти чи не щодня йдуть у рейди київськими вулицями. Насчет чиновников и политиков, ну, они отнеслись к этому с улыбкой, сказали, что они услышали нас. А может, и справді почули? Цього літа, як ніколи, пів Києва було перекрито асфальтоукладною технікою. Капітальний ремонт і вдень, і вночі. У столиці з'явились кілометри нового асфальту. Деякі ями запам'ятовуються надовго. От асфальтоукладельниця Катя з Дніпра стала справжньою зіркою Ютубу, коли латала одну із них. Вас устраивают ямы по пояс, вас устраивают ямы по пояс. Так напишите заявление тоді каждый день, чтобы нас штрафували. Кто б міг подумати, что история матиме продовження? Мы, во-первых, не асфальт ложим, если вы это заметили, а забиваем ямы, чтобы такие, как вы, не падали. Цей відеоролик, як кажуть, порвав увесь інтернет, бо назбирав мільйони переглядів. Асфальтоукладниця Катя з Дніпра під час дощу латала ями. До неї підійшов журналіст із запитанням, навіщо це робити в дощ. Після емоційної відповіді Катя стала зіркою популярного відеосайту. І ось ми її знайшли, вона й досі так само сумлінно працює на дорогах Дніпра. Ми вирішили показати українські асфальтоукладниці, як роблять дороги у Польщі. Дивіться самі. Більш ніж 1,5 мільйона переглядів в Ютубі. Звичайна жінка у в'язаній шапці та помаранчевому жилеті рубить правду матку. Там слой большой, во-первых, і во-вторых, ще буде зараз слой. Комунальниця не соромиться камери і популярно пояснює нюанси професії. Два до***а, яких тільки що теж сказали, що в них машина розлетілася. Представьтесь, як вас зовут? Катя. Неочікувана слава, окрім уваги, додає до життя Каті чимало дивідендів. Спочатку її нагороджують орденом. Кажу, за чим мені ця фігня? Лучше б ви мені квартиру дали. А потім вона отримує квартиру. Міська влада неординарну комунальницю почула.
Як же склалося її життя з того моменту? Ми знайшли Катю в її рідному Дніпрі. Виявляється, вона й досі укладує асфальт. Асфальт прийшов. Все в процесі, все в роботі. Будемо стелити асфальт. Щоправда, пішла до приватної організації. Оп, насипаю. Працює майже по всьому місту. Ой, асфальтика! Вже на посаді бригадира. Що, мальчики, а хто на стеку? Ви на всьому, дай на граблях і на цьому. Із робітниками спілкуються у звичній для себе манері. Точно, що заматюкаєшся? Дай мені, Юрася, лопату, я покидаю. Незважаючи на підвищення, Катя й досі інколи береться за найважче – залом і лопату. А дай мені лопатку. Я можу взяти граблі, гребсти, лопату, кидати, учити. Характер у Каті зовсім не змінився. Якби ти хоч трохи розбирався в ньому, то я б тобі розказала. Одразу зрозуміло, хто головний. Помаленьку, побачиш! А от претензій побільшало. Як до водіїв? Приходять, поки розказують, як треба стелити. Якщо хороше настроєння, я можу пропонувати, щоб самі спробували. Так і до посадовців. Доріг в Україні нема. Діагноз від бригадира Каті. Якщо виділялися б хороші кошти, то було б і нас більше хороших дорог. Уже 21 століття, а у дорожників все, як у радянські часи. Ми можемо пошуткувати, сказати, що якби вони не сипались, то к нам би і роботи не було. От тільки всі рюмсання про нестачу коштів далекі від істини. Виділяється рекордна сума. И на протяжении этих последних лет недоиспользованных средств ежегодно от 5 до 10 миллиардов гривен. То в чому ж проблема? Може, в корупції? Низькі якості асфальту? Чи клімат у нас поганий? Розібратися, чому в Україні зникли дороги, ми разом із асфальтоукладальницею Катею вирушаємо до Євросоюзу. Побачимо. Може, чимось і здивують. Остання перевірка документів. І ось Катя вже в літаку. Помітно нервує. Півтори години польоту. Польща. Катя вже в таксі. Як справжній фахівець своєї справи, одразу звертає увагу на варшавські дороги. То що ж так захоплено фотографує Катя через вікно? Той самий польський асфальт.